Дивіться, будь ласка, це монети Київської Русі. Вони звались гривнями. Їх робили на шматочки, і це звалося рублями. Звідси походить назва рублі. Тобто одна велика гривня, яка різалась, рубилась, і від процесу рубання походить назва валюти рублі. Тобто це монети Київської Русі. І они назывались гривнами. Когда они рубились, то, что получалось в процессе, называлось рублями.